Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії Volt Auto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній, і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Компанія BYD представила ринку оновлений седан BYD Han EV 2023 модельного року. В екстер'єрі є зміни в бамперах та оптиці. Вони не кардинальні, але все ж таки є. Виробник акцентує увагу на новому кольорі у кузовній палітрі. Тепер можна купити авто з ексклюзивним смарагдово-зеленим відтінком Jade Green. В інтер'єрі у седана є деякі зміни, які також не особливо помітні. Основними елементами все ще залишаються екран цифрової панелі приладів діагоналі 12 дюймів і дисплей мультимедійної системи. Він, як вже заведено в більшості моделей цього автобренду, поворотний, а його діагональ майже 16 дюймів. Більш вагомі зміни у технічних параметрах. Наприклад, змінилася потужність електродвигунів. Як і раніше, BYD Han EV 2023 року може бути як передньопривідним, так і з чотирма ведучими колесами. Базова версія з електромотором на передній осі має потужність 180 кВт або 245 кінських сил. Її розгін до першої сотні займає майже 8 секунд. Повнопривідний BYD Han також став потужнішим. Тепер два електродвигуни спільно видають на 50 електроконячок більше – це 360 кВт або 490 кінських сил. Тепер розгін з 0 до 100 км на годину у такої версії триває лише 3,9 секунди. Також збільшилася ємність у батареї Blade. Тепер це не 77, а 90 кВт-годин. Тому на одному заряді одномоторний електроседан проїжджає 715 км, тобто це на 110 км більше, ніж було раніше. А модифікація авто з повним приводом тепер проїжджає 610 км. Вартість оновленого флагманського електроседану від BYD стартує із 210 тисяч юанів. Це трохи більше, ніж 30 тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. У Китаї офіційно представлений електросітікар BYD Seagull. Він надійде у продаж у Китаї вже цього року. Нагадаємо, що BYD – це один із найбільших автомобільних виробників Піднебесної. Він займає лідируючі позиції з продажу електричних седанів та кросоверів у КНР. І схоже, що у BYD вирішили зайняти і більшу частину ніші міських компактних електромобілів. Нова модель має допомогти компанії у досягненні наступного результату, а саме продати цього року понад 3 мільйони авто. Новий міський сітікар отримав назву Seagull, що в перекладі означає «чайка». Тому не дивно, що він поповнить найсучаснішу лінійку електромобілів під назвою Ocean, тобто океан. Компактний хетчбек витягнувся на 3 метри 78 сантиметрів завдовжки, а його колісна база – 2 метри 50 сантиметрів. Покупець може вибрати одну з двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю 55 кВт або 75 кінських сил та батарею ємністю 30 кВт-годин. Вона забезпечить запас ходу 305 кілометрів. Друга модифікація має електродвигун потужністю 75 кВт або 102 кінські сили. Він працює в парі з акумулятором потужністю 38 кВт-годин, який запасає струм на 405 км пробігу. Ціновий діапазон на цю модель поки що неофіційно прогнозують у районі від 80 до 100 тисяч юанів, тобто від 11 до 14 тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.